В Городище з Київської області приїхала жінка провідати свого засудженого чоловіка у місцеву в'язницю. Тут він відбуває покарання за скоєння вбивства. Замовила тривале побачення, аби очікувана зустріч з коханим. Минула веселіша з собою привезла домашніх харчів та консервації. У банці з помідорами замість маринаду налила спирт. Прозору рідину з різким запахом спиртного намагалася передати громадянка. Дружина приїхала на побачення до на тривале побачення до свого чоловіка і намагалася передати спирт. Ємкість банки 2 літри, а спирту було 1,5 літра. Чоловік так і не отримав свій пакунок та не побачив жінку. За необачність їй тепер доведеться відповісти, сплатити чималий штраф. Її попередили про адміністративну відповідальність. Було відмовлено у тривалому побаченні. За скоєний злочин передбачена адміністративна відповідальність 17-25 неоподаткованих мінімум доходів громадянів. Із перервою кілька днів у Городищенській колонії зафіксований ще один інцидент. Із Львівської області сюди надіслали котлети, начинені марихуаною. Прийшла посилка на ім'я одного із засуджених, який відбуває покарання в тій же Городищенській виправній колонії, при огляді якої у котлетах домашнього приготування було виявлено 2 згортки, які були замотані у фольгу, в яких знаходилася речовина рослинного походження зеленого кольору.